Час 16.10 прийшли. Парук з Коліманом прийшли теж французький жим будуть робити. Не люблять звісності. Я себе познімаю, французький жим. Пробуємо далі декласувати одного спортсмена. Коліманівським жме. Парук підстраховує. Сьогодні всі трицеп скачають. А тут жим широким хватом. 50. Знав 50 на 8 французький. Не пам'ятаю, скільки він там робив.